продовжуємо триває наш ранок і повертаємося до вас знову не самі, а з нашим наступним сьогоднішнім гостем. Сергій Прокоп, екскурсовод. Доброго ранку. Доброго ранку. Ну і нині будемо говорити про природні об'єкти нашого Закарпаття. Туристичні об'єкти, варто додати. І, власне, хочеться додати, що не долиною нарцисів єдиною живе наш край у туристичному плані якраз природного характеру. Ну, можна сказати про те, що, звичайно, якраз зараз такий період в році, що стає все більше і більше відвідувачів, людей і місцевих жителів, які охоче, радо навідуються на природу, на природні об'єкти, тому що, звичайно, якраз зараз все вегетації, все зазеленіло, все буяє. І, звісно, хочеться кожній людині, яка навідується до природних об'єктів або загалом якусь хорошу, гарну природню місцину, отримати більше культурно-естетичного задоволення, насолоди. Ну, від того, що який наш неймовірний край Закарпаття, наша срібна земля. Ну і можемо, звичайно, поговорити, куди варто піти, якраз ось що побачити. І, звичайно, де приємно провести час. Хочеться додати, що от дуже мені подобається щоразу Закарпаття інакше. От фіолетове було із шафранами, біле таке жовтувате було з нарцисами. Ми знаємо, що тепер вони знову. Тепер маки ще зацвіли, я бачу. От щоразу Закарпаття різнокольорове. Так, щоразу Закарпаття різнокольорове. І що цікаво, що воно різнокольорове в один день може бути і різноманітно, в залежності від місця розташування, від висоти над рівнем моря, від взагалі фізико-географічних умов. Наприклад, у нас на рівнині, поблизу Мукачева, Ужгорода, в передгірній зоні, питання нема. Вологи вже якраз саме літо, барви темно-зелені, букового листя, грабового, дубового. Якщо вже, наприклад, їхати там на Міжгірщину, на перевал, то там кінець квітня, початок травня, тому що видно якраз ніжні, світленько-зеленуваті салатові листочки бука, які ось-ось недавно лише якраз саме з'явилися. І хто на це спостерігає, звертає увагу, то бачить, що, звичайно, якраз ось як все різноманітно на Закарпатті. Це робить наш край не схожим на інші якраз саме території, в зв'язку з тим, що у нас найбільший перепад висоти над рівнем моря між найнижчою та найвищою якраз саме точкою. І таким чином біорізноманіття унікальне, різноманітне. І навіть одні і ті ж самі види, які зустрічаються на рівнині, і які є в гірській місцевості, між ними є дуже велика відмінність. І за такими спостереженнями, за явищами в природі, фенологічними спостереженнями можна спостерігати. Це дуже цікаво. Як за об'єктами живої, так і неживої природи. Чи є в тебе як в екскурсовода твої найулюбленіші місця, які варто відвідати якраз природного характеру? Тобто, чи це, можливо, водоспад Шипіт, чи букові праліси? Так. Так, є, звичайно, якраз мої найулюблені ці місця. Із таких природних об'єктів – це ліси, це букові праліси, це одне із моїх улюблених місць, це села Мала і Велика Уголька. Дійсно, там відчуваєш повністю, що чому наша земля, от Закарпаття, отримала назву «срібна земля». Там дуже багато мінеральних джерел, якраз води срібної, бо вода має якби срібний колір, срібло бука, його величних стовбурів якраз от відчувається. Багато грайливих якраз потічків, водоспадиків невеликих, таких гарних каскадів, особливо на річці Велика Уголька, в селі Велика Уголька, вже в масиві Карпатського біосферного заповідника. Там неймовірно дуже гарно, дика якраз саме природа, непорушна, не затронута та діяльністю, господарською діяльністю людини. І чим далі заходиш в ліс, тим відчувається, що, звичайно, наскільки вона там первозданно якраз саме збереглася. Ну і ще дуже люблю озеро Синевир. До речі, всім рекомендую зараз там побувати, тому що, як пишуть якраз саме в мережах, що озеро Синевир – символ Карпат, символ Закарпаття, серце Карпат – одне із семи природних чудес України, зараз повне повінця. Тобто по краю до своїх розлилося, наповнилося повністю водою, в зв'язку із великою кількістю опадів, інтенсивного танення снігу, який розставав на горі Озірної і на околишніх якраз саме горах. Тож озеро зараз таке максимально наповнене. В цьому періоді, в цьому сезоні зараз найбільше. Дуже гарно, неймовірно.
Якщо говорити ще от про такі туристичні, можливо, родзинки, місця для відпочинку закарпатців, наприклад, навіть на вихідні зараз літо, я думаю, багато буде відпочивати, можливо, якісь піші маршрути порадити, які нескладні для родини, для з дітьми? Ну, зараз, звичайно, це можливо. Якраз і наші місцеві жителі, і Закарпатті, і мешканці і Мукачева, і Мукачевського району, і загалом туристи відвідуються, навідуються зараз в район Боржави, ближче до водопада Шипота, звичайно, гарні такі маршрути, екостежки, підйом канатною крісельною дорогою оглядовою, і вверх підйом на гимбу, це нескладно зробити. Ось буквально я недавно там був. Дуже велика кількість людей з різних куточків регіонів України, навіть з маленькими дітьми, несуть їх на плечах, на руках, на спині, за руку ведуть. Плюс цікаво те, що там в таких западинах, у головинах є ще сніг лежить. Можна роздітися, зняти з себе верхній одяг, позагорати. От бачите, я вже загорів трошки. На снігу. Так, на снігу, полежавши, і такі зробити неординарні фото наприкінці травня, наприкінці весни, на початку літа. Звичайно, це якраз так оригінально. Ну, плюс, звичайно, на снігу в високогір'ї загар буде хороший, ефективний, здоровий. І ну, це так, звичайно, якраз ось урізноманітнить і відпочинок, і враження від побаченого, і приємно проведеного часу. Тож туди рекомендую якраз саме навідатися. От не перший рік ви проводите екскурсії, дуже багато років ви вже в цій сфері. От що можете сказати про туристів? Що їх найбільше вражає в нашому регіоні, коли от вони відвідують якраз із природнього такого, природних об'єктів? Ну, кожен турист приходить, звичайно, якраз за своїми враженнями, за своїм баченням, те, що хоче побачити, або приємно якраз саме провести час. Ті туристи, які націлені, звичайно, на проведення часу більше і побачення на природі, то, звичайно, вони якраз хочуть побачити такі найунікальніші об'єкти, щось цікаве дуже. Якісь великі дерева, великий ліс, щось унікальне, що є на території Закарпаття, але, звичайно, як воно тут з'явилося. Наприклад, ті секвої, секвоядедрон велетенський, їхня історія появи на Закарпатті, які вони розмірів досягли, і скільки цим років деревам на Перечинщині, на Рахівщині. Ось знаємо, є вже екологічні такі стежки цікаві. Фон на території якраз держлісгоспів, які мають величезний ще й потенціал, звичайно, у розвитку напрямку екотуризму і не лише природні такі об'єкти, як нацпарки чи заповідники, а навіть і в межах якраз ось держлісгоспів є дуже унікальні об'єкти. Що можете сказати, чи все ж таки максимально використовує Закарпаття свій туристичний такий природній екологічний потенціал? Ну, звісно, що ні. Закарпаття має необмежений і неоціненний природній потенціал. Всі райони, без виключення, всі 13 якраз саме районів. Причиною цього є, ну, інколи недостатня інформація, інформованість, звичайно, якраз ось туристів і інформованість навіть якраз ось самого населення. Є таке, що в Углі, наприклад, живуть місцеві жителі, вони не знають, що в них десь там є карстрові печери, або не всі навіть про це якраз самі чули. Тож, якщо людина там з'являється, турист, який хоче це побачити, то інколи йому складно отримати якусь інформацію, як туди пройти. Тобто, треба спитати двох, трьох, п'ятьох якраз саме людей. Плюс, звичайно, питання таке, що от з доїздами, з дорогами, з громадським транспортом, з цим також якраз саме є нюанси, ну, але з часом це, я думаю, все буде вирішуватися. От ви якраз казали, що багато закарпатців живуть і не знають, що там десь поряд щось є. От мені одразу виникло зразу питання. Блакитна лагуна, також таке незвідане місце і для закарпатців, і для туристів. Чи були особисто там, що скажете про це? Чи є сліди туристів, сміття і так далі? Чи чисто пофотографуватися? Що ще там можна зробити? Так, звісно, це дуже гарне таке якраз ось теж природнє місце. І ця лагуна блакитна,
це водойма, яка відіграє такі гарні ось промені від сонця. Це буквально декілька років тому назад з'явилася більше про неї якраз саме інформація. І дійсно туди почало навідуватися як і туристів, так і багато місцевих якраз саме жителів. Після цього відмічався нюанс з точки того, що людина туди навідувалася якраз ось з точки якраз ось забруднення. Це, звичайно, є дуже таким великою якраз саме проблемою. Тому що, ну так якось люди звикли, що якщо десь навідуватися на природу, то обов'язково треба тягнути пляшки з пивом або із водою, з соками і так далі, а потім якраз ось це не забирати. Це дуже ганебні такі якраз прояви відпочинку на природі. Це не робить нас кращими. І це треба змінювати, популяризувати, звичайно, і виховувати себе в екологічному плані. Екологічна культура має бути відповідно на рівні, коли ми навідуємося на природу, на ті чи інші якраз саме місця. Скажіть, будь ласка, от мені цікаво, все ж таки, доки перевиховати наше населення, то для цього знадобиться час, але все ж таки вже це трапилося. Місце забруднене, люди приїздять і вони отримують величезне розчарування. Тобто так, там гарно, але от поряд весь все це сміття, цей весь поліетилен, ці всі пляшки, хто за цим має дивитися? Я знаю, що десь лісові господарства, вони налодили лад, але просто дуже часто виключно на волонтерських засадах. Так, лісові господарства якраз ось наводять на цьому лад і, звичайно, прибирають лісники самі. До речі, дуже часто із своєї власної ініціативи. Так. І про це також мало хто говорить. Якщо, наприклад, ось щось треба там, як то кажуть, затронути лісову якраз саме галузь, то завжди шукають в них щось, якісь темні негативне, плями, так, темні плями так, або негативні якраз саме явища, це підводні каміння. Ну, це не теж не якраз саме правильно, тому що дуже вони багато чого роблять з дотримання чистоті і заходу. Фактично у всіх лісництвах, у всіх лісгоспах якраз є такі місця, куди навідуються часто якраз люди. Біля кожного міста, біля Мукачева, біля Хуста, біля Ужгорода. Звичайно, це прибирають якраз саме лісівники, часто, як ми говорили, з своєї ініціативи. Зараз, крім того, що люди хочуть більше побувати якраз на природі, побачити унікальні куточки, унікальні місця, проводяться ще й екопоходи, екоекскурсії. І відвідувачі, ну, якраз ті люди, екскурсоводи, гіди, провідники в гори, які часто ходять, самі з своєї власної ініціативи прибирають велику кількість території, яка була забруднена наприкінці сезону, там осінню, і це не встигли зробити, а зараз якраз ось це активно проводиться, і це теж дуже добре. Але якось чи законодавчо воно врегульовано? Тобто, наприклад, є якийсь маршрут, і ми розуміємо, що від людської діяльності не дітися нікуди, от чи це якась місцева влада, чи от хтось за це відповідає, чи все ж таки якось з цим треба наводити лад. Тобто дуже, напевно, людям недобре тоді, коли вони приїдуть і справді за тисячі кілометрів хочуть свіже повітря, чистоту, екологію, а всюди поліетилен. Ну, Україна правова держава, в Україні все, звичайно, законено, право взаконено і врегульовано різними там нормативами, законодавчими якраз саме актами, баченнями і так далі. Але, на жаль, природоохоронне таке законодавство порушується чи не найбільше, звичайно, якраз в сфері людської діяльності. Ну, але можна вже сміло сказати, що поступово, звичайно, все краще стає, проводяться різні екологічні заходи і різні екологічні уроки, виховання, підростаюче якраз саме покоління. І в цьому, я думаю, мусить бути якраз саме результат. Все якраз ось те, що буде, звичайно, якраз найкраще. Ну, але ті такі віддалені куточки природні, до яких навідується небагато якраз саме туристів, ось у них та якраз саме фішка є, і та родзиночка, та цікавинка, що вони зберегли свою максимально природню якраз саме довершеність чи унікальність. Ну, раз ми сьогодні ще згадали за цвітіння ось нарцисів, то нарциси відцвіли на долині нарцисів, але буквально ось-ось там через тиждень, півтора, ну, два тижні, в залежності від погодних умов, нарциси знову почнуть цвісти у Карпатах, Високогір'ї, на Свідовці, на висоті в 1560 метрів над рівнем моря, а вище ще навіть в Мармаросах, якраз на кордоні з Румунією, але з нашої сторони на гори
Щебрин, на горі Піп-Іван Мароморозький. Ось, теж дуже гарно. І далі, буквально, як нарциси будуть цвісти, вже в піку свого цвітіння буде, то зацвіте червона рута або, як кажуть, рододедрон східнокарпатський. У мене ще питання до вас наостанок. От очікується цей літній сезон відпочинку. Наскільки з року в рік наші гори, наші краєвиди, наша природа, вона манить людей, до прикладу, там, з великих міст, у яких там будинки такої висотою, як у нас гори. Зелений туризм, так названий. Все більше і більше. Все більше людей хочуть побувати на природі, все більше якраз хочуть побачити Карпати. І саме більше вже стає таких людей, які дійсно хочуть приїхати в Карпати і Карпати побачити. Тому що як один у нас експерт з туризму Олександр Коваль писав якраз ось статті Турінформу, що туристи їдуть в Карпати, щоб побачити гори, а гори не бачать. Але вже більше якраз ось таких стає, які хочуть побачити саме гори, саме віддалені якраз саме куточки. І це неймовірно. Навіть в такі погодні умови, які з'являлися, які, звичайно, нас турбували останні тут дні, останні якраз саме тижні, все рівно, якщо не є щось екстремального, ну, прогноз погоди треба якраз ось дізнаватися про нього, то варто навідуватися, тому що і дощ, і навіть після дощу стає дуже гарно. Якраз в горах, наприклад, можна поспостерігати за таким природнім явищем, яке в Закарпатті, в Карпатах називається по-різному, коли опад випали, і, звичайно, потім іде випаровування якраз ось цієї маси водної, цієї пари, то на Хущині кажуть, наприклад, і там на Тячівщині, що туман над горами сітяне, або якраз гори куряться, гори паруються. На Міжгірщині, на Верховині, в Оловецько-Міжгірській кажуть, мрак над горами сітяне. Ну, а на Гуцульщині кажуть, що в долині між горами відмідь люльку курить. І з'являється, звичайно, так, це сонечко присвітить, хмарка відійшла, і схили гори, вершина гори. В різних, звичайно, таких ракурсах, і це дуже гарно. Захотілося в гори. От поговорили, відмітьте, люльку курить, хмарки зачіпляються десь за ці гори. Ну, насправді, от треба обов'язково їхати в гори, треба більше досліджувати рідне Закарпаття. Власне, сьогодні говорили про природні туристичні об'єкти, і вихідні наближаються. Чому б кудись не виїхати? Дякуємо величезно вам за те, що сьогодні прийшли до нас, розказали, що, де можна побачити на Карпаті. Величезне спасибі, як кажемо нашому гостю. Сергій Прокоп був в нашій студії. Прощаємося з ним, але не прощаємося з вами.